Юлія Володимирівна, ви неодноразово виступали за максимальну відкритість влади і за те, що чиновники повинні декларувати свої доходи, видатки і так само члени їхньої родини. Сьогодні ви не тільки чиновник найвищого рівня, але й кандидат в президенти. Чи не могли б ви задовольнити цікавість і журналістів, які вже певний час губляться в здогадках? Я думаю, це було б цікаво почути і вашим прихильникам. Розкажіть, будь ласка, про бізнес вашого чоловіка, тому що це питання, яке так час від часу виникає і потім кудись пропадає, і так, ну, точно інформації про це немає. Дякую. Ну, по-перше, мій чоловік в житті ніколи не приховував, що він займається бізнесом. Але цей бізнес абсолютно невеликий. Це дуже скромний, маленький бізнес. Ну, він в минулому році, здається, майже 3 мільйони гривень заробив. Тобто я не впевнена, що це дуже маленький. Я хочу сказати, що він працював в сільському господарстві. І я давала про це дуже чіткі пояснення. І говорила, кого він вирощує, що вирощує і як він веде свій бізнес. Друге. Він займається будівельним бізнесом. Причому це маленька компанія, вона невелика. Вона нічого, Я сказала, будівельний бізнес і в аграрному комплексі. Назву компанії ви могли б назвати? Ви могли б назву компанії? Шановні друзі, я чесно вам скажу, що я абсолютно не вникаю в бізнес чоловіка. Клянусь. Тому що мені абсолютно нема для цього часу. Можу вам сказати, що мені це абсолютно не є цікавим. Не є цікавим, тому що я, коли приходжу, він, вибачте, такі подробиці, вже спить. Коли я йду, він ще спить. І коли ми спілкуємося, там, вихідні дні, це буває дуже рідко, і я просто намагаюся сказати щось приємне, а в бізнесі і туди заглиблюватися, а тим паче підключати державні можливості під ці бізнеси, я вважаю просто аморальним. Тому хай чоловік займається бізнесом, моя справа – це державницька справа. І слава Богу, що він нормально годує родину. Наступний питання – Оксана Богданова, «Комсомольська правда» в Україні. Добрий вечір, Юлія Володимирівна. У мене такий... Абсолютно женский вопрос в тему о доходах. Скажите, а какой эфир будет на вас платье одето сегодня? И поделитесь советом, как вам удается с таким небольшим доходом иметь такой большой гардероб? Спасибо. Простите, женское любопытство. Ну, честно кажучи, уже замучили Луи Виттонами. А вы не можете до меня подойти сюда? Я вам просто, як жінці, да, дозволяю трошки розтягнути і подивитися, чи є у мене плаття. Аліна Грес. Аліна Грес. Скажіть, будь ласка, голос надо. Аліна Грес. Шановні друзі, це Аліна Грес, це український дизайнер. Це дівчина, яка є суперталановитою, яка сьогодні... демонструє свої колекції на світовій арені. І я займаюся просто в світі підтримкою українських дизайнерів. І хочу сказати, що вони у нас одні з найкращих в світі. І думаю, що вам було би неприємно, якщо прем'єр-міністр України, ну, виглядав не так, як, в принципі, треба виглядати прем'єр-міністру України. Тому я стараюся. Але стараюся скромно, наскільки я можу це зробити. І хочу вам сказати, що багато є дизайнерів. Аліна Грес – це дівчина, яка намагається створювати мені жіночий образ. Ну, як говориться, Україна має таланти. Ну, Україна має таланти. Ну, скажу так, купуйте своє українське, воно варте того.